Найвища обласна нагорода в Івано-Франківську традиційно відзначили лауреатів літературної премії імені Василя Стефанника. Шляхом таємного голосування перемогу у номінації «Поезія» здобула поетеса Власта Власенко з книгою «Афини». Збірка має 4 розділи про філософію життя, природу, любов і стосунки. Вона наповнена рефлексіями, спогадами, мимовільними сентиментальними порухами, зізнаннями та замовляннями. Для мене ця книжка – це етап мого становлення. Я дуже рада, що в моїм періоді мого життя з'явилися саме ці афини. Більше тут життєвої філософії, бо в попередній книжці було більше автентики, а тут більше життєвої філософії. Я часто використовую діалект в творах своїх поетичних, а також прозових. І тут з Василем Семеновичем пов'язую використання діалектних слів в текстах віршованих поезій. Письменниця Аделя Григорук перемогла у номінації «Документальна і науково-критична література». Нагороду отримала за працю «Рука Рісця не випускала». Видання знайомить читача із життєвим та творчим шляхом Василя Капина, відомого місця різьблення на дереві та педагога. У своєму матеріалі письменниця проаналізувала етапи його творчої практики та роль Прикарпаття в організації художнього виробництва на Косівщині. Василь Кабин – неперевершений майстер народного мистецтва різьблення на дереві. Він засновник разом із своїм вчителем Василем Дивдюком Косівської мистецької школи художнього дереворізблення, таким чином створивши унікальний феномен мистецький. Ви знаєте, яворівська різьба є, а от ми маємо косівську різьбу, на основі якої і потім розвинувся навчальний заклад, і зараз функціонує і коледж, і інститут. Унікальна людина, як за асортиментом своїм, як за стилістикою художньою, і за громадянським своїм, за громадянською сутністю своєї. Традиційно премію вручають до річниці з дня народження Василя Стефанника. Цьогоріч, каже співголова комісії, відзнаки є особливими. Адже зараз, в часи, коли Україна переживає чи не найважчий період, література відіграє важливу роль на культурному фронті. Ми добре розуміємо роль української літератури саме в воєнний час. Вона важлива і в мирні часи, а в воєнний час її роль підвищується стократно. Тому що сьогодні багато українців мають переосмислення, відбувається таке деколонізація мислення, можливо, змінюються цінності, пріоритети, знищується той руський мір, його остатки, які ще є на терені нашої української державності. І українська література – це не просто вид мистецтва, а сьогодні це така своєрідна зброя. І зброя, яка має дуже велике значення. Митцям удостоєним премії вручили диплом лауреата, почесний знак та грошову винагороду. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.